Ну а серпневе соціологічне опитування у Чернівцях показало, що найвищий рейтинг на посаду міського голови має чинний мер Олексій Каспрук, понад 20%. Удвічі менше здобуває депутат міськради з фракції «Рідне місто», колишній секретар міськради Віталій Михайлішин. Близько 9 пунктів підтримки має депутат міськради з фракції «Народного контролю» Михайло Яринич. Ще один обранець у раді Чернівців із фракції «Рідного міста» Володимир Башлей претендує на 7,5% виборчих симпатій. Майже 5% готові голосувати за чинного голову області Сергія Осадчука. Цікаво, що понад 20% опитаних заявляє про готовність іти на вибори, але голосуватимуть проти всіх. Ну і у серпні соціологи запитали чернівчан, які партії вони підтримали б на виборах до міської ради. І, власне, кожен п'ятий містянин готовий обрати «Слугу народу». 7% хочуть голосувати за «Народний контроль», дещо менше за «Батьківщину». Понад 5 пунктів підтримки мають «Європейська солідарність» та «Рідне місто». А от близько 15% виборців воліють голосувати взагалі проти всіх.